Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. За добу лікарі швидкої в області 309 разів виїжджали на виклики. Госпіталізували 83 особи. У Тернополі за добу 142 виклики. До медзакладів доставили 68 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. У селі Травневе Збаразького району відбувся майстер-клас портретного живопису для дітей. Провела його художниця з Києва Євгенія Антонова. Зараз на відео ви бачите, як це відбувалося. Захід відбувся на базі резиденції Героя Небесної Сотні Назарія Войтовича за підтримки Українського культурного фонду. Про це нам повідомила організатор Людмила Нечай. За її словами, такі майстер-класи проводять у межах програми мистецьких резиденцій. Вік учасників – від 6 років. Вчора майстер-клас із саунд-дизайну для учасників провів резидент з Німеччини Даніель Дор. Він навчав їх працювати зі звуком і створювати власні музичні твори. Програма мистецьких резиденцій триває 2 місяці. У липні відбулося 4 майстер-класи. Стільки ж заплановано на серпень, каже Людмила Нечай. 17-18 серпня з дітьми зустрінуться митці зі Словаччини. Вони навчатимуть дітей створювати пейзажі про село Травневе за допомогою різних технік. Вісімнадцятирічний тернополянин Назар Покойовий відзначився у 5-му етапі міжнародних велоперегонів Україно-Польської дружби імені полковника Скопенка, повідомила член обласної федерації велоспорту Галина Федорович. Він відбувся у суботу з 17-ї по 18:50 у польському місті Замость. Зазначу, розпочались змагання 6 серпня. Участь у них взяли 12 українців. Міжнародні велосипедні перегони Україно-Польської дружби імені полковника Скопенка проводять 63-й рік поспіль, повідомила член обласної федерації велоспорту Галина Федорович. 69 спортсменів з України та Польщі взяли участь у 19-х міжнародних змаганнях із санного спорту Кубок Бони 2019, повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. Учасники змагалися на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки у Кременці. Як це відбувалося у суботу, 10 серпня, бачила Світлана Лазорик. О 10-й годині розпочинаються змагання для молодшої вікової групи 2008, 2009 та 2006-2007 років народження. Змагається 29 учасників. Вони на санкороликах долають відстань 500 метрів. Важливим є стартовий розгін. Тут потрібно проявити вибухову силу, швидкісні якості при шипуванні, коли спортсмен доштовхує сані, і цю швидкість, яку він розвинув на старті, потрібно далі по треку провести по якомога оптимальних для нього траєкторія. Тобто розвинути якомога більшу швидкість на певних віражах, і таким чином виграє той, хто пройде відрізок від старту до фініша за найкоротший час. Кожний учасник робить 3 спроби. Перший спуск – це йде офіційне тренування для спортсменів. Розігрівають сані, пробують, тому що вчора не були офіційні тренування, заїзди, сані остигають, проходять майже доба, і спортсмени знову готуються. Тому такі правила: один пробний заїзд для розігріву, пробування саней і 2 змагання, по яких будуть визначені переможці і призери змагань. Тренер польського клубу УК «Стайфун» Каміл Маліцький приїхав з Нового Сончу. Це його 15-й Кубок Бони. Цьогоріч у змаганнях беруть участь 7 його вихованців. Дуже гарна траса. Дітям дуже подобається. Вони тут перший раз і їм сподобалося. Хочемо кожного року сюди приїжджати. 12-річний Дмитро Соловійчук готується до старту. Хлопець одягнув захисний комбінезон, рукавиці, шолом. На ногах має спеціальне взуття. Ви як лягаєте, повинні трішки вверх під'їхати, щоб по траєкторії в'їхати в центр. А після цього є 7-й віраж. Ви в'їжджаєте чуть-чуть і повинні в'їхати уже 8-й. Це як основний віраж.
на ньому найвище потрібно піднятися, а тоді по прямій їдете до кільця. Кільце в нас саме найдовше, ми там набираємо або навіть скидаємо розгон. Я проїхав 33 секунди і 173 долі секунди через те, що повільна санка, і я був незадоволений цим результатом. Десятирічний львів'янин Адріан Адамович на міжнародних змаганнях вперше проїхав 500-метрову дистанцію за 32,93 секунди. Результатом, каже, задоволений. По-перше, треба відштовхнутися сильно, а коли відштовхуєшся, саме головне не в'їхати в борт. Бо в'їдеш в борт, там, ну, то плюс пару секунд, а секунди – то погано. Там навіть можна програти на тисячну одну секунду. Сьогодні також змагалися учасники середньої вікової групи на дистанції 600 метрів та юніори на дистанції 700 метрів. Тривали змагання до 18-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Як повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик, змагання Кубок Бони започаткували в Кременці у 2001 році. З 2003-го ці змагання було включено до єдиного календаря Міжнародної Федерації санного спорту. Навчально-спортивну базу в Кременці, де проходять змагання, створили на початку 1970-х років. Останню реконструкцію провели в 2000 році. Щороку на цій базі проводять 7 змагань державного рівня і одні міжнародні, каже Анатолій Малищик. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.